Добу державний кордон України на західній ділянці перетнули 132 тисячі осіб. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Пасажиропотік залишився на рівні попередньої доби, а кількість людей, які чекають на перетин кордону, дещо зменшилася. Прикордонники рекомендують скористатися пунктами перетину на кордоні з Угорщиною, Словаччиною та Молдовою. Вони менш завантажені, ніж польська ділянка, і водночас в Україну минулої доби повернулися майже 14 тисяч людей.